Вчора окупанти використали проти військових та цивільних осіб Маріуполя отруйну речовину невідомого походження. Епіцентр дії речовини був віддалений від місця перебування людей, тож це посприяло їх мінімальному контакту з речовиною, що, можливо, врятувало їм життя, але є наслідки. Зараз неможливо провести аналіз і з'ясувати, якою речовиною було отруєно людей, адже перебуваємо в повній блокаді. А епіцентр ураження обстрілюється росіянами, в тому числі з метою знищення доказів свого злочину. Дещо дивує те, що маючи тисячі вбитих росіянами цивільних Маріуполі, всі заговорили про нас лише після атаки хімічною речовиною, хоча місто щоденно піддається атакам авіації, флотом, важкими вогнеметними системами, артилерією, а також фосфорними боєприпасами. До нас надійшли постраждалі з ознаками можливого застосування хімічної зброї. Серед цих ознак були виражені гіперемія обличчя, підвищення артеріального тиску, сухість та печія в області ротоглотки, слизових ділянок очей. Враховуючи наші умови і в наших умовах, була надана постраждалим симптоматична невідкладна медична допомога. Ну, ми сильно не виходили, ми їли, ну, на пєву їли, дійшли, глянули, хотіли подивитися обстановку, глянути просто. Ну, смотрим там білим-біло, по заводу, вообще, білим-біло. Стало сразу плохо, шум в ушах, тахикардия, сердце и слабость, вот падаешь и все. Еле сюда вот добежал сверху, то есть там 10 метров расстояние. И вот мамка вообще отъезжала, три раза еле откачали. А вообще сердце останавливается, оно все, глаза закатываются и все. Мы двое были, а потом мамка стала плохо тут уже. Сквозняк, вентиляция по-любому, и тут вытяжки, ну, вентиляция по-любому затянула легко. У всех одинаково. Слабость, температура сейчас вот в конце уже, под утро еще пошла температура. Тахикардия, шум в ушах, и давление падает, походу, или поднимается, что ты вообще ничего, ну, ты не можешь действовать. Пошел, прошел и падаешь сразу, все. Ну, я там пробыл минуту-две и спустился вот сюда, вот, чуть там, 5 метров, мне уже чувствую, ну, шум в ушах уже пошел, понял. А сюда пришел вообще, я еле тут с лавки стал. Слабо за того, что ты ничего не можешь, вообще ходить не можешь. Стоял такой, как туман вообще. Откуда, что, я не знаю, ну, вот, по заводу, по территории, на, как туман вообще. Белый такой, дым, не знаю. И сладкий какой-то такой, привкус какой-то, не знаю, чего это. Нам надо эвакуировать отсюда. Мы мирные жители, вот это такое случилось. Три раза приступ, сознание теряло, тут еле спасли. Ногами не могу ходить. А з здоров'ям у вас до цього все було нормально, так? Було нормально, так. Да. Угу. Ми були на позиції в укритті. Відчули якийсь вибух. Піднялися перевірити, що до чого. Піднялися. Я побачив такий, як туман. Більше схожий на дим. Він не густий, але такий схожий на дим. От, скомандували в укриття. І коли заходили, я відчув задуху, дуже важко було дихати, практично, ну, не міг вдихнути. І одразу вже запаморочення в голові, ноги підкашуються, ніби вони якісь ватні. Дали команду вдягнути протигази, і все, вдягнули протигази, відчув себе ще. Дуже погано. Дуже погано дихати. Що воно таке? Непонятно. Що воно було. За результатами проведеного огляду можна зробити висновок, що були застосовані або отруйні бойові отруйні речовини, або сильнодіючі отруйні речовини, переважно задушливої дії. На жаль, повну верифікацію діагнозу провести не можна, оскільки ми знаходимося в повній блокаді і токсикологічний аналіз ми виконати не можемо. Саме тому пацієнтам була надана допомога з урахуванням максимального перекриття усіх можливих видів всіх речовин.